Доброго дня. Перед вами звичайний китайський пліткоріз. Це зазвичай Макалістер на довжину різу 900 мм, котрий поставляється на ринок Польщі. Але любий пліткоріз китайський, та й не тільки китайський, треба регулювати. І треба докласти небагато зусиль для того, щоб він служив довго і щасливо. Перше, що ми робимо, зняли диск. Перевіряємо, чи є отака резинка, яка запобігає попаданню на підшипник води. Відкручуємо кожух. Для цього треба викрутку мати. Так, складаємо, щоб нічого не втратити. Так, знімаємо шлангочку подачі води. Зняли. Так, останній. Так, зняли, поклали в сторону. Так, і подивіться, отут сальник, бачите? Це не сальник, це смішно навіть уявити, що це сальник, він рукою знімається. Бачите, в ньому немає навіть пружини. Я взагалі не знаю, що це таке і як можна взагалі таке сюди ставити. Тому ставимо нормальний сальник, він коштує від 30 до 100 гривень. Так, сальничок став. Ну, можна додатково ще змастити. Змащування, тим більше, це у нас що? Змазка літієвого. Ні в якому разі не змащувати керосиновими мастилами. Так, змастили. Ну, ВД-40, таке інше сюди не підходить. Ставимо назад. Даний сальник буде запобігати попаданню води на шарикоподшипники. І вони будуть служити у вас довго, не один рік. Навіть китайські. Зажимаємо, але без фанатизму, тому що воно зажимається в алюмінії, тобто ніяк не можна зірвати різьбу. Обов'язково треба, щоб був гравер. Так. Зажали. Так, назад обов'язково цю резиночку. Все. Можна поміняти ось так, як вона стояла. О! І ставимо шайбочку. Диск. Все, добре. Диск ставимо.